Від прапорщика до лейтенанта. Буковинські прикордонники отримали нові звання. Оновлені шеврони військовослужбовці одержали під час відзначення професійного свята. У ВПС сокиряни Тараса Гайдая знають як старшого прапорщика. Нині чоловік повернеться у відділ з новими шевронами та званням лейтенанта. Раніше на тих посадах, які я займався, було пов'язано з охороною державного кордону, так званого зеленого кордону і в пунктах пропуска. А зараз вже займаюся забезпеченням. У відділі забезпечення. Це чергова кар'єрна сходинка, розповідає пан Тарас. 20 років до посади йшов, а розпочинав свою службу з контрактника. Тепер начальник відділу логістики. Чоловік контролює інженерне облаштування кордону, це транспортні засоби, пересування всіх військовослужбовців, потім забезпечення харчуванням. Пан Василь 2 місяці, як живе у Селятині, працює у тамтешньому прикордонному відділі заступником начальника з логістики. І нині на Путильщину повернеться зі званням лейтенанта. Треба піднімати свій кар'єрний ріст для того, щоб отримати дане військове звання, треба було йти на дану посаду. Буковинські військовослужбовці наразі охороняють понад 404 кілометри державного рубежу. Працюють окремі відділи, підрозділи прикордонної служби. У відомстві кажуть, намагаються оновити матеріальну та технічну базу. До прикладу, за півроку облаштували гуртожиток, в якому житиме спецпідрозділ. Це було закинуте приміщення, яке практично довгий час не використовувалося завдяки підтримці наших меценатів. Ми не дали йому простоювати. Для постійного проживання персоналу десь буде до 10 спальних місць. Щодо приміщень підрозділів, які працюють в області, у відомстві обіцяють, їх також оновлять. Ми будемо намагатися і всі підрозділи, які на державному кордоні, забезпечити і нормальний побут, нормальне проживання персоналу. І впевнений, що з врахуванням такого підходу покращиться якість несення служби. Нині з нагоди професійного свята буковинські прикордонники отримали відзнаки та подяки від місцевої та краєвої влади. А від керівництва Західного регіонального управління ДПС України – нагрудні знаки. Сьогодні, в канун 101-ї річниці створення кордонної охорони, я впевнений, що ви завжди будете взірцем гідності і честі. Нехай кожен день ваше життя буде сповнений радості і нових здобутків. Слава прикордонникам України! Слава Україні! Наталя Гатеш, Андрій Дурацюк, Чернівецький промінь.